За життя 22-річного Ярослава борються медики у Дніпрі. Разом з братом він потрапив під ворожий обстріл у рідному селі Приднепровське, що на Нікопольщині. 17-річний Назар загинув на місці з Ярославом, який вижив, але дістав численних поранень, поспілкувались наші кореспонденти. Пальці, ну можеш пошевелити? Тільки так більше не можеш? Більше не можу. Ну, це вже нормально, це вже нормально, це вже нормально. Я дивлюсь, рука тепла, все. У 22-річного Ярослава поволі відновлюється рухливість суглобів руки і кровообіг. Хлопець потрапив під артилерійський обстріл у рідному селі Придніпровське на Нікопольщині. Пригадує, як суботнім днем вони з братом Назаром йшли за кавою в магазин і раптом почули свист ворожих снарядів. Це секунда була. Так, взрив і все. Я на полу лежу, крові весь. Брат за спиною, бо він не бачив його. Російський боєприпас упав за 10 метрів від хлопців. Від осколкових поранень молодший брат Ярослава загинув на місці. Хлопцеві ж посікло правий бік, передпліччя, руку та ногу. Всі сустави, всі 5 кісток стопи розламані. Всі кісточки, які є на передпліччі, поламані в кількох місцях. Плечовий сустав вирваний шматком, повністю вирваний шматком і роздроблений. Дуже важка ситуація. Аби стабілізувати стан пораненого, лікарі перелили більше 2 літрів крові. А щоб уникнути ампутації, медики Дніпра вже провели 6 надскладних операцій. Кістки ноги складали наче пазл. Питалися зібрати всі дефекти кісткові, тому що дуже обширні дефекти – дрібних кісток, і дуже важливо їх всі зберегти для того, щоб кінцівка була опороспособна. Можна по діагнозу сказати, це не повна травматична ампутація. Ми майже взяли цю кінцівку відірвану, яка тримається тільки на шкіряному лоскуті, та повернули її обратно. На Ярослава чекає ще не одна операція. Як мінімум півроку лікування та реабілітації. Медики планують замінити окремі кістки та шкіру штучними матеріалами. Дефекти кісток будуть також заміщатися. Ми будемо робити пластики дефектів з використанням сучасних технологій, біоскла та титанових виробів. Оце вже після роботи наших хірургів кожну кісточку з'єднали для того, щоб дати змогу хлопцю потім піти своїми ногами. Дуже важливо, щоб було майбутнє. 22 роки, заставити його десь в кімнаті неможливо, треба, щоб він ходив. Вже на третій день після поранення Ярослав йде на поправку із позитивною динамікою, кажуть лікарі, і додають, хлопцеві ще важко змиритись зі смертю рідного брата. Але триматися духом допомагає родина. Не дуже? Не дуже гарно. Ну, краще, ніж було вчора. З Дніпра Олена Медрюк, Ярослав Засоба, подробиць телеканал «Інтермарафон», єдині новини.